Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 239 нардепів підтримали скандальний законопроєкт 8401 щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Про це повідомила співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Вона також сповістила, що депутати з фракції ЄС змогли збити кілька кричущих норм щодо перевірок бізнесу. Знову голосами «Слуга», ОПЗЖ і «Голосу» посилюється тиск на бізнес. «Європейська солідарність» змогла збити кілька драконівських норм. Цього закону нам вдалося добитися. Мораторій на проведення планових податкових перевірок продовжено. До кінця воєнного стану виняток платники податків, які працюють у сфері виробництва та реалізації підакцизної продукції, організації та проведення азартних ігор. Надають фінансові платіжні послуги. На період воєнного стану встановлено мораторій на проведення документальних перевірок правильності, нарахування, обчислення та сплати ЄСВ. Суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення вимог щодо застосування РРО. Вчинені не лише під час воєнного стану, а й у період з 1 січня 2022 року. По 1 жовтня 2023 року, крім продажу підакцизних товарів, валюти й ігорки, пише Геращенко. Як повідомила співголова фракції, ЄС не підтримала цей закон з огляду на скандальні норми. Паралельно з тим, члени ліквідованої Верховній Раді фракції, опозиційна платформа «За життя» досі мають право на доступ до державної таємниці. Немає самої фракції, але є її представники та їхні мандати. Вони перегрупувалися і утворили нову парламентську групу, а ще частина перейшла у статус позафракційних. Водночас усі вони досі мають можливість доступу до державної таємниці, можуть брати участь у закритих засіданнях Верховної Ради, комітетів та тимчасово-слідчих комісіях, йдеться у повідомленні. Загалом усім нардепам доступ до державної таємниці усіх ступенів секретності надається за посадою після взяття ними письмового зобов'язання щодо збереження такої інформації. Тобто доступ до держтаємниці не є автоматичним. Але право на цю інформацію мають усі нардепи без винятку. Від початку повномасштабної війни Росії проти України ця тема постає ще більш гостро. Адже абсурдним є те, що відверто проросійські політики, які десятиліттями просували інтереси імперської та антиукраїнської Росії, не одне скликання Верховної Ради мали можливість доступу до державної таємниці, зазначає чесно. В українському законодавстві немає поділу народних обранців на патріотів, які щиро діють в інтересах держави та умовну групу ризику, і потенційних колаборантів, які можуть співпрацювати з ворогом чи відпрацьовувати інтереси інших держав. Навіть депутат, який утік з України, але не позбавлений мандата, той же Рабінович, має законне право звертатися в українські державні установи із запитом на отримання секретної інформації. І ці держустанови повинні будуть надати йому такі дані, йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!